Світловодськ оговтується після прильоту ворожої ракети. Кіровоградщина у темряві через необхідність економити електроенергію. А в Новомиргороді навіть під час війни знаходять можливість піклуватись про бездомних тварин. Про ці та інші події тижня розкажемо у цьому випуску. В студії телеканалу «Вітер» для вас працює Олексій Меркулов. Вітаю! Неспокійно розпочався цей тиждень в області. В понеділок вранці одна з ворожих ракет поцілила в об'єкт енергетики у Світловодську. Обійшлося без жертв. Однак, за даними міської ради, від ударної хвилі зазнали ушкоджень житлові будинки. Варто відзначити, що попри те, що інших влучань цього тижня в області не було, жителі громад Кіровоградщини чи не щодня залишались без світла через атаки ворога на енергетичні об'єкти в інших регіонах України. І попри те, що Росія вже 9-й рік тероризує Україну, на Кіровоградщині досі виявляють прибічники ворога. Причому там, де цього очікуєш найменше. Цього тижня Служба безпеки України повідомила про обшуки у керівництва Української православної церкви Московського патріархату у Кіровоградській області. Обшуки проходили в Кіровоградській та Олександрійській єпархіях, а також за місцями проживання фігурантів. У них виявили листування митрополита Кіровоградського і Новомиргород з московським патріархом Кирилом. Крім того, правоохоронці вилучили велику кількість антиукраїнських матеріалів, які фігуранти поширювали серед священнослужителів і вірян. Поки правоохоронці борються з прибічниками «Руского міра», Кіровоградщина приймає тих, хто від нього постраждав. З 1 серпня до області прибули 34 евакуаційні потяги з пасажирами з Донеччини. Усі переселенці отримали прихисток, медичну і гуманітарну допомогу. Тепер Кіровоградщина готується прийняти більше 2000 людей з Миколаївщини. Загалом вже з початку повномасштабної війни на територію області прибуло 170 тисяч переселенців. З них понад 90 тисяч людей залишились проживати тут. Ми єдина область, перша, яка розпочала евакуацію з Донецької області. Ми прийняли на 28 жовтня 3895 осіб по евакуації, з них 879 дітей. І більше 170 – це маломобільних. Через атаки росіян на енергетичну інфраструктуру Україна вимушена економити електроенергію, тож у вечірні години вулиці міст не освічуються. А отже, люди на дорогах стали практично невидимі для водіїв авто. Лише за останні два тижні жовтня в Україні в аваріях за участі пішоходів загинуло 38 людей. Врятувати життя українців можуть світловідбиваючі елементи на одязі. Як вони виглядають та де їх знайти у Кропивницькому, розбиралася Анна Гончаренко. Їдемо вулицями в Кропивницькому. І як ви можете помітити, взагалі нічого не видно. Взагалі. Щовечора кропивничанка Діана Козова їздить містом. Через те, що вулиці не освітлюються, пересуватися стало неабияк складно. Дівчина каже, пішоходи стали непомітними. Коли повертаєш просто зразу поворотом пішохідний перехід, не видно пішоходів. Люди ходять у темному і деякі не по пішохідному переходу переходять. І це, ну, якщо ти їдеш більше там 40 кілометрів за годину, то в тебе навіть і не буде можливості різко затормозити. Через відсутність освітлення на дорогах міста у вечірні години кропивничанин Іван Шишкін не почуває себе у безпеці. І хоча флікер на портфелі носить вже кілька років, планує додатково себе підсвічувати, аби не стати учасником ДТП. Намагаюсь, по-перше, переходити тільки на регульованих перехрестях дорогу, а коли там на нерегульованих, то або вмикаю фонарик на телефоні, або там чекаю, поки машини зупиняться, чи чекаю, поки вони проїдуть. Через відсутність вуличного освітлення в Україні почастішали ДТП. За два тижні в них загинуло 38 людей. На Кіровоградщині ж протягом жовтня сталося понад 150 аварій за участі пішоходів, інформують в патрульній поліції. І наголошують, пішоходи мають самі попіклуватися про себе, носити одяг зі світловідбивними елементами, чіпляти флікери. Адже просто увімкнути ліхтарик недостатньо.
із 2000 року у нас законодавець вніс зміни, і пішоходи зобов'язані в темну пору доби або за несприятливих погодних умов мати на собі, наголошую, зобов'язані з 2000 року зміни світлоповертаючі елементи. Обов'язково. Вас водій у темному одязі побачить за 10 метрів. Якщо ми говоримо про місто, то у нас двосторонній рух, та? І водії один одному часто засліплюють очі. І ви взагалі непомітні для водіїв у темному одязі. Щодо ліхтариків, хочу зауважити, ліхтарики не дуже працюють, коли автомобілі один на одного навпроти їдуть, тому що світло фар забиває і розсіює це світло від ліхтарика. Натомість із флікером видимість пішохода зростає до 400 метрів. Світловідбивні елементи можуть бути у формі брелока, наліпки, стрічки чи браслета. Для того, аби бути помітним, треба мати до 6 світловідбивних елементів. Європейський досвід країн показує, що коли системно люди використовують світловідбивачі різних типів, можна скоротити кількість ДТП за участю пішоходів і велосипедистів в 6,5 або 8,5 разів, як це було в Естонії. Флікери можна виготовити самостійно, собівартість одного від 10 гривень. Безоплатно виготовити світловідбивний аксесуар можна в усіх бібліотеках міста, а придбати їх можна в канцелярських магазинах. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Негода та повсякденний пошук харчів, постійні супутники бездомних людей. Безпритульні можуть знайти прихисток в міському центрі для бездомних або отримати допомогу з відновлення документів та пошуку роботи від волонтерів. При цьому бажаючих повернутися до цивілізованого життя серед безхатьок небагато. Чому люди воліють жити на вулиці? Дивіться у наступному сюжеті. Дивимося, спасають, об'їжджаю, я тут. Ось мороз, я не знаю куди. Годинники, ікона та старий диван замість ліжка. Місцевий безхатько, 45-річний Володимир Матренко, спорудив імпровізовану оселю біля смітнику прямо поряд з одним з ЖЕО Кропивницького. Чоловік живе на вулиці більше 5 років. Каже, поки відбував строк у в'язниці, родичка позбавила його житла. Я говорю, мені не треба, ти мені купи, либо якусь кімнатку, або общежитие там. Да, і так раз, і так мене вона і кинула. Не купила ні дом мене взагалі, нічого. І так я очутився. Володимир мешкає біля будинку, в якому колись жив. Працює, де прийдеться. В основному знаходить разові підробітки на будівельних майданчиках та прибирає вулиці. Ось зараз огороди пішли, поки тепло. Будемо копати огороди, людям в селах допомагати, скапувати. Так і виживаємо. 40-річний кропивничанин Юрій Ординський теж залишився без свого житла. Мати чоловіка пиячить, а брат загинув. Проте, на відміну від Володимира, Юрій звернувся за допомогою і наразі тимчасово мешкає у міському центрі для бездомних. Руки опустились, не знав, що робити, зима, і мені посоветували прийти сюди. У мене був мікроінсульт, добрався. Тут прийняли замечательно, дали там на перше время і продуктів, все. Таких людей, як Юрій, які звертаються до спеціалізованих центрів по допомогу, небагато. Їм так легше жити, розумієте? Тут, як би там не було, та, слава Богу, слава Всевишньому, що є ті люди, які, може, в цій степені, то, що там, як би сказати, в режимі, але тобі не будуть давати, і, ну, робити неправильне шаги, неправомірне. А йому зачем його буде напрягати, йому, він живе, він тут випав, там ліг спати. Тобто йому якось воно це так удобніше. Максимальний термін перебування людей у міському центрі обліку тимчасового перебування бездомних осіб – 90 днів. Нині тут мешкають майже 30 людей, в тому числі і переселенці. В останній час кількість бездомних осіб, які приходять на проживання, чомусь зменшилася. У нас на обліку перебуває 891 особа, з них 51% – це є не мешканці міста Кропивницького, це мешканці області, інших областей та навіть інших країн. Попри те, що в міському притулку людей стало менше, на вулиці їх навіть більше, ніж до війни, говорить Володимир Лєбідєв, засновник Дому Милосердя. Організація допомагає бездомним з їжею, одягом та відновленням документів. Така сталася ситуація, що зараз дуже багато переселенців, вони є, по суті, як половина з них безхатні, тому що вже вертатись їм назад нема куди. Тобто так. І тут ми проживають, є тимчасово, є прямо на постійній основі, тобто вони тут займаються.
Зараз для безпритульних настає найтяжча зимова пора. Тож волонтери вже готуються до холодів. Це ми готуємо ж пункти обігріва. Тут буде стояти в дворі дві палатки. Це буржуйки. Попри настання холоднечі, Володимир звертатись до волонтерів чи йти до притулку не збирається. Чоловік сподівається на допомогу небайдужих. Часто мешканці найближчих до смітника будинків допомагають йому їжею та теплими речами. Яна Семенюк, Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN. Не лише бездомні люди потребують підтримки та уваги. Будиночки для вуличних котів встановили у Новомиргороді на Кіровоградщині. Для пухнастиків їх облаштували небайдужі. Зоозахисниця Юлія Барановська каже, нині у місті 6 таких хатинок. Їх виготовляють із дерева, розфарбовують та утеплюють. Встановлюють у дворах багатоквартирних будинків. До настання холодів в громаді планують встановити ще 4 такі конструкції. Підтримати ініціативу можна за реквізитами, що бачите на екрані. Для безпритульних котиків, в яких немає родини, які живуть на вулиці, їм потрібно місце, де вони будуть зимувати, де вони будуть почувати себе в безпеці. Як тільки ставляться будиночки, вони відразу так нюхають, дивляться, такі оп-оп-о, хатка, і залізли собі. Ну і починають, так вони звикають, знають, що це для них поставили. Вони ж люблять такі хатинки, де там є там, дирочка така, щоб залізти туди, цікаво, вони коробочки люблять всякі. Тим часом у Кропивницькому 8-річний Максим Бевс вирішив підтримати українських захисників. В одному з мікрорайонів міста хлопчик створив імпровізований блокпост, встановив дерев'яні протитанкові їжаки, іграшковий автомат та стіл зі скарбничкою. Таким чином Максим привертає увагу проїжджаючих автівок, щоб водії зупинились і задонатили на підтримку Збройних сил України. З маленьким волонтером поспілкувались наші журналісти. Слава Україні! Героям слава! Граємо також для ЗСУ! Правильно, все серйозно! Правильну роботу робиш! Восьмирічний Максим Бевс несе службу на імпровізованому блокпості з дерев'яними протитанковими їжаками і іграшковим автоматом. Хлопець зупиняє проїжджаючи повз автівки та просить підтримати армію. Я бачу, як другі діти по телевізору теж збирали гроші, і я теж захотів допомагати. Ми знайшли волонтера знайомих, та я почав збирати гроші, і я здав 2200 гривень на машину. Вони купили. Донатять на потреби армії не тільки водії, але й пішоходи, які проходять вулицею. Люди, які йшли, то побачили. Я розказав, що ну, я збираю гроші, і вони почали кидати. Я казав, чи вони придбають браслетик, чи ні. Я назбирав, мені приїхав волонтер, забрав гроші та дав наклейки. Я тепер і наклейки роздаю. Не дивлячись на вже прохолодну погоду, Максим продовжує збирати кошти. Щоб не змерзнути, зігрівається трав'яним чаєм, який приготувала мама. На блокпості. Як змерзає, то нічого страшного, я беру чай. Мати хлопця Олена підтримує бажання сина допомагати захисникам, адже в родині хлопця є військовослужбовці. Я думала, що це буде чисто їм як гра, вони з хлопчиками граються. Потім вони зупинили першу машину. Перша машина зупинилася, вони ввійшли в азарт. І приходить, каже, мама, вони ж дають кошти, мені потрібно щось їм, якось їх благодарити. Він каже, мама, а помниш, ми сплатили з тобою браслетики? Я говорю, помню. Він каже, ну давай в місті спробуємо. Ну і почали брати браслети, люди почали брати. І потім він пішов, як сказати, на роботу, на свій блокпост, а я вже допомагала, доплітала. Біля блокпоста чатує улюблениця сім'ї хлопця – кішка Буся. Сьогодні вона чергує разом із Максимом. І, не дивлячись на чорний колір шерсті, приносить вдачу хлопцю, вважають його рідні. Це у нас кішечка наша, бусінка наша, бачите, яка вона файна. І вона біля Максима все время треться, вона хоче до Максима, бачите, як вона хоче до Максима. Пишаюсь, звісно, допомагаємо йому дуже, і ми його даємо таке натхнення, щоб він знав, що він дійсно робить добру справу. Вся сім'я підтримує Максима в його справі. Мати малює плакати та вчить хлопця плести із бісеру прикраси, бабуся випікає патріотичні смаколики, а батько розміщує пости про блокпост в інтернеті. З нами волонтер ділиться своєю мрією.
А саме те, що я мрію, щоб всі мої з війни повернулись і ніколи війни не було. Зібрані на блокпосту кошти родина передає волонтерам. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Підтримують захисників і в Олександрії. Викладачі місцевого будинку дитячо-юнацької творчості розмальовують та продають гільзи від куль. Виручені від реалізації гроші спрямовують на потреби військових. Художній розпис на снарядах вже оцінила наша Євгенія Ніколаєва. Ходьте, вибивайте. Свій літак Ан-225 придбав керівник гуртка з авіамоделювання Віталій Стриленко. Щоправда, його мрія – це зображення на гільзі. По-перше, ми авіамоделісти, а по-друге – літачок. В кабінеті, щоб нагадувало постійно. Таких візуалізованих мрій українців на гільзах кілька. Це соняхи, колосся і маки у полі, калина у лузі та лелеки з голубами у мирному небі. Їх зобразили керівники художньо-естетичного відділу Олександрійського будинку дитячої та юнацької творчості. Ці предмети, гільзи, вони несли смерть. Але зараз вони несуть мир. Мир і добро, красу. У мене син в Збройних силах України, захищає зараз нашу батьківщину. І в мене єдина мрія, яка зараз є, як у усіх мам, дружин, щоб всі наші діти, батьки, всі повернулися додому якнайшвидше, з перемогою. Серед зображень чимало символів українського спротиву. Сюжети до робіт виникали спонтанно, з душі і серця майстринь. Тож кожна гільза заряджена на перемогу. Тобто у нас привід, який вночі вбиває ворога із флагом України. Оце сюжет такий, ну, такий він цікавий. Геть з України бджоли, які беруть орків, да, і ганяють їх по нашій Україні, да, геть з України. Ну і це Крим. Дуже хочеться вже на море, я думаю, всім, і ми так настроєні, що Крим обов'язково вже скоро буде нашим. Автор ідеї – волонтерка Інна з позивним «Агні». Саме вона привезла основу для цих витворів мистецтва – відстріляні гільзи. З наступної поїздки на фронт планує привезти ще одну партію. Ось будемо їхати, знову привезу з собою гільзи. Є намір навіть великі, гарматні привезти. Ну, є такий намір. Ну, навіть перевершило за очікування, навіть перевершило мої очікування. Дуже красиво, дуже це витвори мистецтва, це дуже гарно попрацювали. Прям шедеври. Мисткині вже оздобили 61 гільзу. Вихованців поки не залучали, адже діти навчалися онлайн. Сподіваються, що наступну партію розпишуть вже разом. Якщо безпекова ситуація дозволятиме, то будуть і дітки мати змогу також взяти і розмалювати свою авторську гільзу. Гільзи реалізуємо через онлайн-ярмарку, яка в нас проходить на наших онлайн, ну, сторінках, соцмережах. Стартова ціна маленької гільзи 100 гривень, великої гільзи 200 гривень. Всі, хто можуть задонатити більшу суму, всі кошти будуть зібрані для потреб хлопців. Замовити оригінальний виріб можна через сторінки закладу у соцмережах, а також за номером телефону, що на екрані. Кожна придбана гільза – це донат у нашу перемогу, адже виручені кошти підуть на потреби військових. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СІБІН. На цьому ми завершуємо. Більше новин шукайте на нашому сайті, YouTube та телеграм-каналах. Бережіть себе. Зустрінемось в наступних випусках.